З 11 травня в Україні дозволили працювати літнім майданчикам, кафе та ресторанів. У Сумах частина з них вже відкрилася. За яких умов можна буде попити каву та поїсти не домашні страви – дивіться далі. Правила роботи таких закладів громадського харчування чітко виписані в тимчасових рекомендаціях, які були затверджені головним санітарним лікарем. Окрім того, ми своїм рішенням обласної ТЕБ-ТНС деталізували ті вимоги, ті правила, які дозволяють працювати закладом громадського харчування. Насамперед, це торгівля тільки на винос, на попереднє замовлення, за виключенням літніх майданчиків під відкритим небом. Але і там також є певні правила, які на сьогоднішній день повинні дотримуватися як суб'єкти, які надають цю послугу, так і самі відвідувачі, споживачі. Мова йде і про щоденний моніторинг температури працівників, мова йде також і про наявність дезінфікуючих засобів, антисептиків. Мова йде про те, що не повинно бути меню в бумажному вигляді. Споживач повинен ознайомитись з меню в спосіб, який дистанційно. Тобто входити в приміщення мають право тільки для того, щоб сходити помити руки і до туалету. Все інше. Відстань від столиками повинна бути не менше 1,5 метра. За кожним столиком не повинно бути більше 2 людей, ну, за виключенням дітей до 14 років. Постійно перебувати в засобах індивідуального захисту, ну, тільки коли вже безпосередньо приймаються їжу, то дозволяється їх знімати. Дозволяється застосовувати на літніх майданчиках, які працюють під відкритим небом, і багаторазову посуду, але тільки в тому випадку, якщо є посудомийна машина з функції кип'ятіння, тобто при високих температурах воно повинно оброблюватись. До нас сьогодні йдуть наші гості. Люди всі дуже радуються, що закінчилися ці тяжкі часи, місяці не тільки для нас, а й для наших людей, які вийшли сьогодні на роботу і мають змогу заробити хоч якусь копійчину для себе, для своєї родини. Якщо у вас прийшла родина, у вас 2 людини і ваша дитина до 14 років, ми вас посадимо за один столик. Якщо вам треба пройти в туалет, помити руки, по одній людинці або мама з дитинкою пройдуть помити руки і продезінфікувати. Обов'язково наші гості повинні мати при собі маску. Якщо немає маски і йдуть до нас в туалет, то обов'язково ми даємо масочку. Всі наші повара знаходяться з медкнижками. Працюємо ми тільки з медкнижками та температурний режим. Кожного ранку ми вимірюємо температуру в наших сотрудників, перевіряємо качество продуктів, стикерація обов'язкова і дезінфекція всього нашого обладнання та посуду. Гості є, і ми тому дуже раді. Соблюдаємо абсолютно всі норми, які треба соблюдати. Це у нас утром дезінфекція всього приміщення, не тільки літньої площадки. Кожні 2 години так само дезінфекція столів, абсолютно пластиковуємо всі прибори, тарілочки. Заказуємо, даємо так само в закритій посуді. Дезінфектори абсолютно везде стоять, де потрібні гостям, щоб було удобно при вході, це туалет. В туалет так само ми пускаємо по одному, не більше. Гості всім довольні, дуже раді.